Гастрономічна екзотика та унікальні тварини. Закарпаття – славетне фермерським господарством не тільки свійських, а й рідкісними для нашого краю тварин. Зокрема, на Хущині розташовані страусина та равликова ферми і заповідник буйволів. Ці тварини добре прижилися у багатьох країнах світу. І Україна, зокрема Закарпатська область, не виняток. Довга шия, гострий зір, чуйний слух. Найвищі та найбільші серед усіх птахів. Африканські страуси вже кілька років живуть на фермі у місті Хуст. У нас є до 50 дорослих, тут маленьких є, більше 30. Треба їм создати умови, на яких вони будуть жити. Якщо в Африці живуть, то в нас на Закарпатті це для них рай. Вирощують на фермі африканських, австралійських та американських страусів. Страуси не літають, зате пересуваються швидше коня. Під час бігу можуть долати 70 кілометрів за годину. Відрізняються ці птахи від інших ще й будовою пальців. На Закарпатті страусам комфортно, тому важливо розвивати тут їхню популяцію, каже пан Василь. Цим треба займатися, розвивати, особливо в нашому краї, бо це ж сонячне Закарпаття і в нас по-любому тепліше. Скажемо, на місяць раніше весна і пізніше осінь. Одним словом, їм тут комфортно у нас на Закарпатті. У долині нарцисів можна побачити не тільки цвітіння рідкісної і красивої квітки, а й 16 карпатських буйволів. Знаходяться карпатські буйволи на території заповідника з 2020 року. Тут створили ідеальні умови для утримання і випасання тварин. За ці роки ми їм відводимо таку територію, пасовища за межами цвітіння нарциса вускулистого, огороджуємо його електричним пастухом, і вони випасають у нас із травня місяця по жовтень, зараз більше півроку. З часом, коли вони випасають ті місця, де у нас проростає трава, де ми їм відводимо територію, ми їх розширяємо, цю територію. Безумовно, хороший природоохоронний дикий захід, що вони в нас на території. Для того три такі фактори. Тобто має бути тінь для буйвола, вода і їда, щоб вони могли. І ці всі три фактори у нас є. Найближчим часом керівництво заповідника хоче побудувати приміщення для утримання буйволів у зимовий період. Зазвичай в жовтень місяць, листопад ми їх відправляли у Ульське ПНДВ відділення, там є таке місце, де вони могли зимувати. А цього року ми вже так запланували, ми вже частину зробили цього хліва нашого. І думаємо, що ми до кінця року успіємо їм все зробити, щоб вони вже зимували у нас тут. Кожен рік заготовляємо їм сіном, яке вони можуть харчуватися протягом зими. Гастрономічна екзотика на Закарпатті. Їстівних равликів виду мюллер вирощують на фермі у Хущині. Равлики живуть на відкритому повітрі, позаяк у акваріумі вижити не зможуть. Кожної осені ми наших равликів всіх з поля збираємо. Ця робота робиться вручну. Після цього збирання ми їх відправляємо в спеціальне приміщення. Там ми їх промиваємо і сортуємо. Після промивання і сортування ставимо равликів в холодильник. А в холодильнику равлики під час зимової взимку, має на увазі, це зимова спячка, стан анабіозу, вони перебувають там. А чому з поля збираємо? Тому що при мінусовій температурі цей вид равликів просто-напросто замерзає. Тому його обов'язково потрібно збирати. На поле равликів виставляють у травні. Вдень від спеки вони ховаються під дерев'яними панелями. Харчуються равлики переважно вночі. А перед тим, як подавати їх до столу, равликів тримають на дієті від 5 до 7 днів. Після цього відварюємо. Мариновані равлики – це відварювання, маю на увазі, 5-7 хвилин. В кисло-солодкому соусі і по-закарпатській – 10-12 хвилин. Равликів довго варити не можна, тому що равлики – це йдуть 100% білок, і його, тобто, варити довго не можна. М'ясо равлика багате на такі вітаміни, як групи А, вітамін В, В3, В6, В12, магній плюс протеїни. Тобто це 100% білок. Мінімум жирів, холестеринів і інших шкідливих речовин. У відвідувачів ферми є можливість спробувати равликів. Готують їх у різних соусах. Туристи з радістю дегустують місцевий смаколик та вже навіть виставляють свої оцінки, каже пані Віталія. На першому місці в нас стоять кисло-солодкі, на другому місці в нас стоять позакарпатські, і ці вже, наприклад, третє-четверте місце, для котрих як. А здебільшого тепер сподобалося туристам більше, як з провинськими травами. Остренькі люблять більше люди постарші. Чому? Тому що вони такі, як з ерошпіштою, трішки гіркуваті. Дітки більше полюбляють кисло-солодкі і з провинськими травами.
Територія ферм та заповідників – мальовнича домівка для чималої кількості екзотичних представників тваринництва. У закарпатців та гостей нашого краю є можливість тішитися чималою кількістю цікавих локацій для відпочинку та відкривати для себе особливий закарпатський колорит.